Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі «Час погодних новин». З вами Яна Кондратєва. Уважно розглядаємо синоптичну карту на 18 серпня. У другій половині серпня сонце до своїх обов'язків ставиться без фанатизму. Ультрафіолетовий індекс від 0 до 5 помірний. Але при цьому воно залишається щедрим на світло і яскравим. У Дніпрі вівторок ясний і майже безхмарний. Середня температура плюс 21-23 градуси. Максимальне повітря прогріється до 30 із плюсом. Атмосферний тиск у межах норми, вітер узяв собі вихідний. У Марганці та Нікополі в першій половині дня можливий невеликий дощ. Якщо він таки наважиться на візит, то це буде до 15-ї години. В цілому день безхмарний і безвітряний. Температура повітря 23-24 вище нуля, максимальна плюс 29. Жовті води, Кривий Ріг, 18 серпня. За прогнозами, у вас класичне степове літо. Ясно, сухо і гаряче. Повітря прогріється до 30 градусів, а вище нуля. Вранці – плюс 23, ввечері – плюс 24. Взагалі, маю сказати, сухий буде весь тиждень. Рясні дощі на карті бачу тільки в суботу. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас навпаки, потроху дощитиме цілий тиждень. У вівторок зустрічайте опади у проміжок часу з 9 до 15. Точніше, не скажу. Температура повітря вранці та ввечері 23-25, всередині дня плюс 29. Вітер північно-західний з поривами до 7 метрів за секунду. На курортах Запорізької області оксамитовим сезоном іще не пахне. Температура води тримається майже на рівні температури повітря. А це 25-26 градусів вище нуля. Повітря вранці та ввечері від 19 до 23. Максимально можна чекати 27-28. 18 серпня – день Євстигнея Житника. У цього святого цікава біографія. Він був римським воїном. Служив 60 років. Залишив справу та віддалився в рідну Антіохію. Але до влади прийшов Юліан Відступник, який прагнув повернути язичницьку віру. Євстигнея за проповіді заарештували. Той висловив цареві у вічі все, що думає. І Юліан наказав відрубати святому голову. А було тоді Євстигнеї вже 110 років. Селяни у день житника їли хліб із цибулею та запивали квасом. А ще уважно шукали щасливе стебло із 12 колосками. Зерна із цього зберігали до наступної весни та засівали першими. Бажаю і вам 18 серпня знайти своє щастя. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!